Оплата комунальних послуг, пошуки дешевих продуктів на ринку та витрати решти коштів на ліки. Людям похилого віку важко, а здебільшого взагалі неможливо жити на широку ногу при пенсії, яку вони отримують. Окрім цього, пенсіонери часто стають жертвами псевдопрацівників соціальних служб, яким вони дуже часто довіряють усі свої заощадження. Як не натрапити на гачок шахраїв та як відрізнити справжнього фахівця пенсійного фонду та соцслужб від дурелюда, дізнавалися мої колеги. Доброго дня. Добрий день. Я працівник соціальної служби захисту пенсіонерів. Я вас слухаю. Я буду рада вам допомогти. Чим? А ваші документи? Покажіть мені, будь ласка, свої документи, на якій підставі я маю вас пустити за свою квартиру. Завітав у гості соцпрацівник і обіцяє купу грошей і свою допомогу. Будьте обачними, адже саме так шахраї наживаються на вашій довірі. Зоя Олександрівна ніколи не пустить свою оселю невідому людину. Жінка стверджує, помилки її друзів та власний досвід навчили. Чужим довіряти не можна. Були такі випадки, приходили, казали, що знімають показники лічильника, і через 2 дні їх ограбили. Усі працівники соціальних служб мають пластикові посвідчення з логотипом Львівської міської ради, які засвідчують особу. Окрім цього, споживача завжди попереджають про візит чи зміну спеціаліста, вказуючи ім'я та прізвище. Бували такі випадки, це була минула весна, дуже активізувалися по наших підопічних аферисти. Вони представлялися працівниками територіального центру, хотіли потрапити у домівки, однак ми вчасно зробили профілактичну роботу, і відповідно наші підопічні дуже вчасно так реагували. Та дурелюди прикидаються не тільки працівниками пенсійних фондів чи соцустанов, але й волонтерами та представниками релігійних громад. Приходили до людини, яку я безпосередньо обслуговувала, і казали, що збирають кошти на церкву. Вони так прикриваються скоріше. І в мене підопічна була, віддала кошти. Аферисти не шкодують нікого, а схеми їх діяльності щодня змінюються і покращуються. Тож захиститися від усіх їхніх витівок неможливо. Один із методів берегтися від шахраїв – не розповідати незнайомцям свої особисті дані та не відчиняти двері усім, хто проситься. Юліана Прядко, Тарас Філь, «Правда тут».